Національний університет – один з найбільших та найдавніших навчальних закладів не лише Кривого Рогу, а й України. Цими сходами ходила величезна кількість професорів, кандидатів та докторів наук. Серед них і Аркадій Гурін, який вже 54 роки навчає студентів. Про нього, його кафедру та таку важливу сьогодні цивільну безпеку. Далі в телепроєкті «Наші». Народився наш герой у далекому 1937 році в селі Сніжне Вологодської області. Волею долі шлях науковця Аркадія Гуріна почався в Кривому Розі, коли в 1955 році він закінчив Криворізький гірничорудний технікум. Коли закінчив технікум, послали на роботу на руднік Кірова. На шахті Кірова я працював 9 років. Починаючи з гірничого майстра, і потім начальник вентиляції шахти, потім замісник головного інженера шахти по техніці безпеці. Так тоді називалась должність. В 1964 році вступив в аспірантуру Криворізького гірничорудного інституту. Вже через 3 роки захистив кандидатську дисертацію, а у 1987-му – докторську. Ну і з 92-го року возглавляю кафедру, раніше вона називалась «Рудникової аерології та охорони праці», ось з 17-го року вона вже називається «Цивільної безпеки». Науковий напрям, яким я займаюся, перше – це безпека вибухових робіт на гірничих підприємствах, рудникова аерологія. Оці два основні напрямки. По ним, по безпеці вибухових робіт, я й захищав дисертації і кандидатську, і докторську. Ну, а по роду роботи, як робив начальником вентиляції, це воно залишилось все одно в пам'яті на всю життя. 54 роки викладацької діяльності, 26 років завідування кафедрою – це показник стабільності та впевненості, який не може не вражати. Ну, про Аркадія Олександровича неможливо не емоційно говорити, тому що я його знаю вже багато років. Я була його студенткою. Мені подобалась ця манера викладання його. І всі фактично от викладачі, більш старшого віку за мене, хоч у мене вже не маленький, вони були моїми викладачами, в яких я навчалась. Потім, коли вже я стала працювати на цій кафедрі, захист дисертації, викладання, я в кожного з них брала от їх методику і потім вже якось пристосовувала до себе підходи, не підходи. Тоді я вже виробляла своє. І от Аркадій Олександрович якось так нас згрупував усіх, що кожен зайняв десь якусь свою таку нішу, і кожен займався своїм, це не тільки викладання, а ще й окремі, там виховна робота, чи це оснащення кафедри, чи підняття її на більш високий рівень, на рівні публікацій, чи науково-дослідна робота. Тому він не авторитарно от управляє кафедрою, а може так дати завдання, що якось соромно не виконати. Не хочеться просто підвести людину, підвести його як керівника, підвести його досвід і його віру. Віру саме в конкретно, от, наприклад, от в мене. Як людина він дуже, як би сказати, чуйний такий, можна сказати. От, ну, в чому це проявляється, завжди відзивається, де-то хто-то, що-то може бути не так, захворів чи що, і йде підміна, і все. Тобто нормальна обстановка, нормальна в нього. Саме студенти, які стали науковцями, як на мене, найяскравіший показник майстерності викладача, що зміг зацікавити не лише своїм предметом, а й наукою як такою. Завдяки саме ньому я прийшов в науку. Тобто він був моїм науковим керівником, він допоміг мені захистити кандидатську дисертацію. Ми з ним досить плідно працювали в напрямку наукових розробок, робили
наукові дослідження різних гірничо-збагачувальних комбінатів нашого регіону. Це і Північний гірничо-збагачувальний комбінат, і гірничо-збагачувальний комбінат «Арселор» «Мітал Кривого Рогу», і інші наукові напрямки і розробки. Так що те, що я відбувся як науковець, я завдячую в першу чергу нашому завідуючому. Зі студентами на парах Аркадій Олександрович спокійний та врівноважений, з колегами – вимогливий та принциповий, а ще доброзичливий і готовий прийти на допомогу. Завідувач нашої кафедри Гурін Аркадій Олександрович – очень уважаемый человек нашей кафедры, его боятся буквально все. Вот. Это человек, который большую часть своей жизни здесь проработал, сначала преподавателем, далее заведующим кафедры. У нас он преподавал две дисциплины, это была аэрология и буровзрывные работы. Вот. То, конечно, знаний он нам дал достаточно. С этими знаниями можно дальше идти, я думаю, на предприятие, на какие-то объекты работать. Катя, думаю, со мной согласна. Да. Это один из таких преподавателей, чьи пары пропускать не хочется. Потому что можно потерять... Очень строгий такой. Очень строгий, ну и можно потерять достаточно большой объем информации. Колеги та вихованці поважають в ньому не тільки грамотного менеджера кафедри, але й науковця, який прийшов у науку з підприємства, відчув, прожив усе сам. Всегда приводил примеры с того, как он работал. Те же, опять же, если связано это по вопросам охраны труда и несчастные случаи, более детально, чтобы их с теми же правилами, которые на то время действовали, единое правило безопасности при разработке рудных и нерудных. Поэтому всегда мог на примере показать, рассказать, ну и нам было очень доступно. Говорит, что вот так делают, вот так не делают, вы с этим столкнетесь. Поэтому не по книге буквально, чтобы слово в слово читал, рассказывал, а именно мог рассказать более детально, доступным горным языком, как сейчас говорится. Под его руководством было защищено успешно диссертации кандидатских, докторских. И, в принципе, все, кто работает у нас на кафедре, ну, многие... Благодаря, в общем-то, это его воспитанники, его школы. Человек, в общем-то, старается находить, понимаете, всегда решение, вот как в науке, так и в управлении кафедрой, да, в наших повседневных делах, в работе, я имею в виду. Потому что, особенно, не знаю, в последнее время очень много перед нами ставят таких задач, которые требуют принятия быстрых решений. И вот как раз то есть вот на таких совещаниях маленьких вот всегда находит какие-то решения, понимаете. То есть мы говорим варианты, он принимает какое-то окончательное решение, которое, в общем-то, оказывается правильным, мудрым, логичным. Студентство декількох поколінь однаково з захопленням розповідає про свого викладача. І ті, хто навчаються, і ті, що вже здобули знання в університеті та використовують їх на підприємствах. В 2008 году закончил Криворожский технический университет на то время, кафедру рудничной аэрологии и охраны труда. Заведующий кафедры, профессор технических наук Гурин Аркадий Александрович. Вот. После института пошел работать, устроился в Криворожский железнодорожный комбинат на должности горного инженера отдела охраны труда и пожарной безопасности. Проработав до 2010 года, занял должность начальника пылевентиляционной службы шахты Родина, вот, где, скажем так, было очень интересно. Почему? Потому что изучить шахту изнутри, разные вышележащие горизонты, понять систему проветривания. Вот. Потом с дальнейшим карьерный рост идет выше, естественно, на этом не останавливается. Занял должность заместителя директора по охране труда шахты Родина. Ну и начиная с 2018 года должность получил ведущего инженера отдела охраны труда по вопросам вентиляции. То есть полностью всего Криворожского железорудного комбината
анализ и работа с вентиляцией. Аркадий Александрович, я очень хорошо помню. Почему? Потому что заведующий кафедрой это, во-первых, так как я и студент данной кафедры был. Поэтому, опять же, моменты всегда, когда не приходил до какой-то помощи, всегда был, отзывался хорошо. Особенно мне как спортсмену также помогало, потому что у меня были выездные соревнования. Ну и нужно было заранее сдавать сессии все. И он мне помогал, выходили на ректорат, и, скажем так, было очень приятно. Ну и также научные работы, которые также и защитные работы, можно было всегда подойти, спросить, всегда отзывался. Он как человек такой старой закалки, он, конечно, такой более суровый, вот такой держит реально дисциплину, то есть если к нему не ходить будет, ай-яй-яй, конечно, если ты еще чего-то не знаешь, это вообще беспредел. Но он такой еще поблажливо относится, он требует знаний, то есть его не волнуют какие-то причины, из-за которых ты не выучил, то есть конкретно там надо все знать. Вот. Еще память. У него память, кстати, да, у него очень хорошая. Там, если где-то провинился или там чем-то выделился, все, это как будто клеймо на тебе, все тебя помнит просто. Иногда даже пошутить может, там, ну, это крайне редко, конечно, так разная дисциплина, но он может, конечно, пошутить чуть-чуть. Пан Аркадій не дуже любить про себе говорити. Про нього ж красномовно говорять його наукові роботи, розробки та патенти. Студентами дуже цікаво, і отримуєш теж таке моральне удовлетворення, особливо, коли студенти хорошо учаться і хорошо інтересуються питаннями. Талантлив, тобто предан своїй роботі, вже багато років у нас на кафедрі з 64-го року. Працює. Преподает, то есть благодаря ему открылась новая специальность на кафедре, то есть это цивильный захист. Раньше, допустим, у нас была спецификация, так сказать, только по горному делу, то есть охрана труда и другие специальности у нас работали только в горном направлении, то есть это карьеры и шахты, на данный момент цивильно-бэспека, вот другими словами. Расширяет наши возможности, то есть это новая специальность. Если раньше мы учились, то есть со второго курса или на пятом курсе изучали, допустим, это направление, то сейчас с первого курса уже поступают сразу же и сразу же начинают изучать, то есть это делать. Теперь наш, так сказать, объем работы распространяется не только на горные предприятия, то есть и на другие, допустим, те же самые, то есть пожарные службы, медицина, вот такого плана. З 1917 року кафедра охорони праці стала кафедрою охорони праці та цивільної безпеки. І фахівці, яких випускає Криворізький національний університет, тепер мають більш широку спеціалізацію. Він у нас йде в ногу з часом. І наші виклики, які ставить перед нами життя, він намагається якось на них реагувати. Тобто от на сьогодні у нас досить складна ситуація з безпекою нашого цивільного населення. У нас минулого року почала діяти спеціальність цивільна безпека, яка повинна відповідати на ці виклики, які у нас ставить перед цивільним населенням, як військовий конфлікт на сході нашої держави, так і погіршення загальної інфраструктури в місцях проживання. Тобто от ми на сьогодні почали цю спеціальність, ми її ввели. Ми набираємо студентів, вчимо їх, тому що у нас на сьогодні величезна проблема невідповідності підготовки нашого цивільного населення тим викликам, які кидає життя. У нас населення не розуміє, що воно може стати, якщо не жертвою якоїсь надзвичайної події, то свідком надзвичайної події будь-коли. Сьогодні важко переоцінити значущість спеціальності «Цивільна безпека». Події останнього тижня є підтвердженням цієї думки. І те, про що говорили, як про колись лише гіпотетичне можливе, сьогодні, на жаль, є сумною реальністю. Так сталося, що сьогодні перший день воєнного стану оголошеного. Я тільки що приходила з лекції і ніколи не могла подумати, що мені прийдеться в реаліях сучасності, в реаліях реального часу студентам, відповідно до робочої програми, надавати цю інформацію і пояснювати їм їх дії, їх обов'язки. І як будущим майбутнім керівникам, і як студентам, поки що ті, що навчаються. І якраз так, що наша кафедра
відкрила вже спеціальність «Цивільна безпека». Ми набираємо студентів для навчання, які можуть отримати більш детальні, більш розгорнуті знання. Студенти, які навчаються за цією спеціальністю, знають напевно, що робота в них буде, а знання колективу викладачів під керівництвом професора Гуріна – потужний фундамент для подальшого просування по кар'єрі. В нашем городе это очень, как бы сказать, востребованная специальность, потому что город у нас очень богат на комбинаты, на шахты, на карьеры. И охрана труда у нас идет не только в горном производстве. В любом предприятии, которое составляет 50 человек, необходим инженер с охраной труда. Пусть это человек, который не будет числиться на постоянной работе, но определенные проверки комиссии он должен проводить. То есть, как бы я считаю, что даже если я не буду оставаться в этом городе, ну там, где есть, допустим, много предприятий, то в любом другом месте, опять же, где есть 50 человек, даже какое-то вот элементарное маленькое предприятие, то есть я смогу. Розробки книжки винаходу Аркадія Гуріна – неабияка підмога вже працюючим фахівцям. Как студенты, да, то есть… Не всегда мы приділяємо внимание тим предметам, думаем, оно нам не понадобится. Иногда мы все знаем, иногда слышим и не слышим. Естественно, когда приходишь уже на работу и сталкиваешься с этим непосредственно. Поэтому иногда и думаешь, почему я не изучал эту дисциплину, либо более глобально ее не изучал, можно было более еще развивать это направление. Поэтому сказать, что полностью пришел на предприятие, и мне все было понятно, очень много было неизвестного, из-за чего, когда я начал работать начальником пелевентиляционной службы шахты «Родина», вот для себя я много изучил, особенно по строению шахты, по выработкам, скажем так, смоделировать можно было полностью всю шахту, то есть то, что нужно для плана ликвидации аварии. У меня до сих пор даже есть учебники аэрологии, которые берешь иногда, пролистываешь, для себя что-то вспомнишь, может, что-то из тех которых наук, которые были разработаны Аркадием Александровичем и также всей кафедрой охраны труда, то пользуешься. Иногда, конечно, и приходишь, думаешь, где-то я это помню, где-то было, и начинаешь листать по страницам учебника. Криворіжжя – шахтарське місто. Вентиляція шахт – це такі собі легені, які мають бути розроблені і доглянуті відповідно до норм, що гарантують безпеку працівникам. Цьому навчав професор Гурін. Тут повністю схема вентиляції шахт Криворізького залізорудного комбінату, починає з юга, це шахта «Родина» повністю, розроблена схема по плану ліквідації аварії, з позиціями, зі всіми, з кількістю воздуха, входящого в шахту, по стволам «Родини», «Правда», ну і виходящим, і сходящим струєм. Також це шахта «Октябрьська», повністю її схема вентиляції, шахта «Гвардійська» і шахта «Терновська», смежна з шахтою імені Орджонікідзе. В випадку пожежі, задимлення, загазування, завала, затоплення. Почему? Потому что отсутствие электроэнергии, если более длительное время, есть определенные, есть запасные выхода, которые с самой нижней точки до самой верхней точки. Плюс, ну, в общем, очень много. Всех, их всех просто сейчас не рассказать, моментов, которые, скажем так, предрасположены для спасения людей. Професіоналізм перевірений роками, витриманий, як якісне вино. Але немає меж вдосконаленню. І спочивати на лаврах не в правилах Аркадія Гуріна. Він тримає руку на пульсі часу, він у постійному пошуку нового, чогось, чим може поділитися з дітьми, своїми студентами. І кожного разу, зізнався професор, він готується до пар. Нічого не стоїть на місці. Завжди треба все вивчати і розказувати студентам. Всі новинки, всі те саме, що досягає на підприємстві, досягли нового, що є у науці, що є за рубежом. Депресії не буває. Завжди йдеш на роботу з удовольствием, тому що знаєш, що общення з людьми, студентами, воно приносить радість життя.